Так, ми зараз знову їдемо по вулиці Сумській в пошуках місця, де збирається десь тут, біля футбольного м'яча, мають збиратися учасники Євромайдану. Але наскільки ми зрозуміли, це місце є заблокованим. Ну, вірніше, не заблокованим повністю, а біля нього стоять, я так бачу на вигляд, це бюджетники старші, віком там, скажімо, від 30 до 60 років люди, з прапорами Партії регіонів і з гаслами на підтримку Партії регіонів. Зараз ми рухаємося по вулиці Сумській знову. От зліва починаються, власне, ці пікети з прапорами. Фашизму нет, от у нас тут є. Віктор Янукович наш президент, ну і так далі. Пару годин тому ми бачили, як цим людям, які стояли просто тут в шеренгах, їм видавали прапори і символіку. Тобто вони прийшли без символіки, під'їжджала агітаційна машина Партії регіонів і з машини роздавали їм символіку. Ось сцена, підкреслюю, повторюю, біля пам'ятника Шевченка. Сцена за на підтримку Партії регіонів з написами Партії регіонів. На всіх перехрестях. Ось десь отут меч. Вон там десь м'яч, да? А вон і видно. А тут Партія регіонів. Не знати, не знати. Ну, от воно, воно десь добре вийти. Ну, Партія регіонів, ну, здесь м'яч. Ну, так вважають десь. Вон там є, по-моєму, прапор Батьківщини, я бачив, мені здається. Ну, мені здається так, я не знаю. Ага. О, нарешті ми бачимо якогось колегу-журналіста. Ось він. Я думаю, прямо, не? Да, надо следующий метод. Он что-то там живет, как для Костя. Если ты видел там Батьківщину флаг, надо ее туда. Ну, я не уверен, что это флаг Бори Батьківщини. Может быть, просто какой-то белый флаг. Такое впечатление, что десь вот тут, не? Было. Потому что это туда.